Допомога війську, нова редакція програми забезпечення громадської безпеки та правопорядку в місті та інший ряд земельних питань мають розглянути на сесії міської ради цього тижня. Питання обговорили 16 квітня на погоджувальній раді з представниками і представницями фракцій. На сесії, зокрема, планують додати військові частини для надання допомоги і передати обладнання. Є запит від кількох військових частин, яких не було раніше в програмі, плюс одна з військових частин – це Лиманський напрямок, там, де є необхідність підтримки міста в спорудженні оборонних захисних споруд. Ми туди передаємо один ескаватор з водоканала, на один ескаватор будемо передавати субвенцію. Передача майна – це передача на військову частину стерлінгів, які ми купували для пунктів незламності. У нас їх 9 закуплено. Ми 3 зараз передамо на першу танкову, бо у них велика дуже потреба. По решті будемо дивитися, поки що потреби в них немає, можливо, також передамо. Мають розглянути рішення про надання попередньої згоди на прийняття в комунальну власність земельних ділянок. Мова про район вулиці Яськова. Це необхідно для ремонту покриття, йшлося на засіданні. Вона в жахливому стані, це найгірша дорога, мабуть, в місті, або одна з найгірших. Але в ній дуже багато проблемних питань, які пов'язані з тим, що частини різні цієї дороги належать різним власникам. Там є Міноборони, там є політехнічний інститут, там є обласна рада і є міста частинка. Ось ми хоч хотіли її зробити і маємо можливість таку в цьому році. Ось, але для того, щоб ми почали проєктувати і роботи, нам потрібно, щоб вона була вся у власності громади. На розгляд виноситься і нова редакція програми забезпечення громадської безпеки та правопорядку на території Чернігова на 24-25 роки. Буде презентація бачення безпекової ситуації саме в плані правопорядку в місті. Це замість опорних пунктів колишніх, там чи як вони зараз будуть, офіси, які будуть відповідати за певний квадрат на території міста. Ну, я не буду переказувати, буде презентовано фахівцями. Суть в тому, що поліція звертається до міста взяти участь в ремонті цих приміщень. Вони наші, наша комунальна власність. Ми внесемо зміну до програми. У порядку денному декілька питань про визначення земельних ділянок для продажу права оренди на земельних торгах та визначення земельної ділянки для тимчасового зберігання відходів після демонтажу зруйнованого росіянами. Виділення земельної ділянки для спільного реалізації проєкту «Спрон» для демонтажу зруйнованих шкіл на Подусівці і будинків багатоквартирних і приватних в місті Чернігові. Нам потрібно відвести цю земельну ділянку для того, щоб почати роботи. Нагадаємо, засідання сесії можна дивитися онлайн, а з питаннями ознайомитися на сайті Чернівської міської ради.